програмки. Розкажіть свого досвіду, що це воно навчання вдома, як воно відбувається, які переваги? Ну, тобто зразу багато питань? Багато питань і коротко, важко дуже сказати, але це найбільше, це перше про відповідальність за власних дітей, друге про організованість. І третє про відчуття своїх дітей і насолода їхнім захопленням пізнання світу. Це ці питання відкладемо на потім. І от хочеться дізнатися, що вас спонукало все-таки навчати дітей вдома. А наша система освіти. А які претензії? Я думав, вона близька до ідеалу, ні? Ні, звичайно, що ні. Звичайно, що ну, в системі є багато недоліків. Вона змінюється, і ці зміни йдуть на краще. Uh-huh. Тобто ми вирішили про домашню освіту 8 років тому. Тому на той час воно виглядало все дуже так плачевно. А зараз потрошки зміни йдуть, і я надія, що все-таки буде краще. Uh-huh. Сама система розрахована на запам'ятовування багато фактів з багато предметів, але при мінімуму критичного мислення і при мінімуму відношення емоційного і соціального до дитини. Та? Тобто це не про соціалізацію в більшості, так було. Так? Це було в більшості про будь такий, як всі, будь зручний для системи. Я хотіла іншого для своїх дітей. Історію творить особистості. До речі, якщо говорити, ви сказали про соціалізацію, це от спілкування, так, яке ми отримуємо все-таки в школі, в великих групах, якась ну, дисципліна, яка також ну, виробляється цим от шкільним таким режимом, будемо говорити, так, як відбувається вдома. Це теж є. Як без цього? Дивіться, про дисципліну це є або вас штовхає, ну якби вас ставлять в рамки і за вами дивляться, ну так як в зоні, та, м'яко кажучи, або ви вчитеся самоорганізовуватись. От домашнє навчання, воно передбачає самоорганізовуватись. Чи багато дорослих можуть, сидячи вдома, заставити себе щось робити, знаючи, що дедлайн там завтра, післязавтра, через місяць. Та, тобто, якщо завтра вже легше. Потихеньку кожного дня щось робити, без того, щоб ну, без оцінок ззовні, без підштовхувань, без покарань, без особливих винагород. У мене насправді дуже багато запитань, як це все відбувається вдома, але перше, я би хотіла все-таки запитати, як в Україні на законодавчому рівні домашня форма навчання визначається? Законодавчо є дистанційна освіта, є екстернатна освіта. Раніше це було за спеціальними показами, тобто треба було довідку або медичну, або від там спортивних чи музичних таких ну, якби шкіл, які стверджують про те, що дитина багато займається десь інше і не може відвідувати школу. Зараз цього вже не потрібно, і є багато альтернативних шкіл, дистанційних, навіть онлайн освіти. Цього всього вже дуже багато, і в принципі це досить легко зробити. Але це дуже складно, ну не дуже складно, це просто складно організувати батькам, які самі не є дуже організовані. Тобто, реально, це дитину треба привчити до організації, до вміння побудувати собі час і якийсь час, звичайно, за дитиною слідкувати. Тобто не вийде так, що я йду на роботу, залишаю вдома, ти дитину вчися. Особливо ту дитину, яка вже вчилася в школі, яка знає, що якщо вчителька перевірить завдання і поставить оцінку, значить треба його робити. Якщо ніяка вчителька не перевірить і оцінки не буде, ну то чого його має робити? А як, власне, процес навчання відбувається? Це лише підручники з вашою допомогою, чи залучаєте ще якихось вчителів? Як воно все? В молодшій школі це підручники, є хороші програми. Ми, наприклад, з математики беремо програму «Росток», це якби така трошки складніша з математики. Там все, там дуже цікаві зошити, там вони поділені по уроках. І дитина знає, що має зробити урок за день. Часом, якщо складний урок, то це пів уроку, тобто дві сторінки. І там відразу якби йде пояснення і потім йдуть приклади. Тобто, якби, ну, це все відбувається в зошиті. Немає окремо підручника і зошита на перших порах. Але програму підбираєте ви, чи можливо якась онлайн програма для діток, які навчаються вдома? Є, звичайно, онлайн школи, але ми вчимося в такій школі, що ми просто один раз ми дистанційно вчимося, ми один раз приїжджаємо, здаємо всі екзамени. Один раз в рік? Один раз в рік, так. І маємо чистий спокій. Але моє забезпечення. Та? Тобто, якщо б я не хотіла цього робити, можна було б там піти в цю онлайн-школу, там є уроки щодня, і, звичайно, що там вже йде супровід, але це також коштує. Ваші діти навчаються, тобто вони встають вранці, в якісь певні години, чи для вас важливо, що дитина виспалась, скільки триває урок? Я сподіваюся, друге. Чи є оцінювання? Дивіться,
Звичайно, що для мене, як для психолога, дуже важливо, щоб діти висипалися. Тому в половину десятої у нас всі в ліжках, не дивлячись ні на що, ні на які контрольні, чи там, ну, бо старші все-таки вчаться вже в гімназії і далі, не зроблені уроки, це все не має значення. Пів десятої ти в ліжку, в десятій виключається абсолютно все. Тобто ще там старшокласниці до десятої ще можна, молодшим вже пів десятої просто виключається світло. Тобто вони засинають вчасно. Зранку, якщо вони хочуть вставати, вони встають десь між сьомою і восьмою. Я їх не бужу, але їм того вистачає. Тобто з пів десятої до сьомої, восьмої їм абсолютно вистачає. Потім вони собі спокійно снідають, вони нікуди не спішать, вони можуть ще пробігтися, там у нас є подвір'я, вони можуть якусь зарядку зробити, пробігтися, на батуті пострибати. Потім вони приходять, снідають, і після сніданку вони знають, що вони сідають за уроки. Тому що є якесь таке правило, що спочатку уроки, потім можете бавитися. Чим швидше зробили свої завдання, ті, що мають на день, тим швидше можуть піти бавитися. І справді завдання не забирають багато. Тобто ця програма навчання, особливо яка є в молодшій школі, вона забирає, ну, якщо так дуже-дуже старатися і дуже-дуже ретельно, і там якісь дуже складні теми, ну, це 2,5 години. Ну отак, так? А насправді це від 1,5 до 2 годин. При тому, що діти багато, ви питалися за соціалізацію, діти багато де ходять. Вони навчаються в музичній школі, в мистецькій школі, вони ходять на пласт, вони відвідують басейн. Тобто в них перша половина дня є така більш розслабляюча. Та? Вони собі роблять уроки вдома в такому розслабляючому режимі, тобто вони не сильно поспішають. А вже починаючи з першої, другої, тобто друга половина дня в них дуже загружена, і про рамки вони теж знають, і соціалізація в них проходить успішно. Тобто ці діти, які після домашнього навчання, моя третя донька сама поступила в гімназію без жодних репетиторів, хоча там конкурс був досить великий. І зараз навчається в 6 класі теж без проблем, без жодних проблем, і хвалять її. А от у вашому випадку навчання вдома – це саме молодші класи. Тобто далі все ж таки вирішили віддавати дітей у школу, гімназію? Так, ми пробували також і старші, середню школу, ми теж пробували вдома і пробували онлайн-школу, але ми живемо в Трускавці, там не є такий великий вибір гуртків, так? Тобто, щоб дати дитині можливість все-таки спробувати ту саму хімію, фізику. Ну, бо в домашніх умовах це трошки складно. Та? У Львові я знаю людей, які роблять ці заняття цікавими для дітей. Якби ми були тут, я впевнена, що ми б і далі були на домашньому навчанні. Багато хомскулерів у Львові? Багато. Ще ж ми ще маємо скайп, мусимо встигнути його також почути, тому що на зв'язку з нами була Ольга Бартер, наша колега-журналістка, художниця, і вона мала теж досвід, навчала свого сина удома, зараз перевела до іншої вже школи, навчається вони не вдома. Чому і як це все відбувалося в їхній сім'ї, зараз можемо почути. В домашньому навчанні син провчився три роки, це був 3 клас, 4-й. Ой, вибачте, 4-й, 5-й і 6-й. І кожен рік був по-своєму особливий, кожен рік був іншим і не схожим такий, як попередній. У 4-му класі, перший рік навчання, він, звісно, дуже багато відпочивав і дуже мало вчився, і почав навчатися тільки десь аж після січня. Але буквально за якихось кілька місяців, 3 місяці, він пройшов всю цю шкільну програму, успішно здав всі потрібні предмети, контрольні, склав ДПА добре, при тому, що займався він небагато, я йому теж багато часу не приділяла. І, тобто, це було якось там кілька годин кожного дня, і при тому, що син наш там не особливий інтелектуал, він не є відмінник, і він так-сяк. Але я дозволяла йому не робити всього. Потім у нас народився братик молодший, другий син, і я вже менше часу там могла десь з Матвійчиком посидіти. А потім з'явилася ще одна дитинка, і в хаті, звісно, стало вже не так спокійно, не так тихенько. Діти вирадували, кричали, і Матвій не зміг уже так собі гарненько зосереджуватись і так вчитись, як минулі роки. Це була одна із причин, тобто реально змінилися життєві обставини, одна із причин, чому ми повернулися назад в школу. Ось також помітно дуже спадав інтерес його, все менше. Він був зацікавлений самоосвітою, та? Він бачив, що десь можна пропустити, він бачив, що десь можна схалявити. Потім я дозволяла йому користуватися повністю Гуглом і доходило до того, що він там великі шматки
зарубіжної літератури, куски твору, просто закидував Google і знаходив відповіді. Ну, тобто буквально там цю контрольну робив, не читаючи твору, буквально там за 20 хвилин. Тобто навчання як такого не було взагалі. Він спішив до комп'ютерних ігрів, ніхто ним не займався. І це йшло все так, вже було очевидно, що треба щось змінювати. І дитині потрібна якась свіжа кров, якась нова мотивація, якась зацікавленість. І ми почали шукати школу, але однозначно не давали б його в звичайну державну, бо знову ж таки, тому що я не бачу, і чоловік не бачить, та і Матвій не бачить в тому сенсу, бо все, що там є, все, в принципі, є в інтернеті. Ось ця соціалізація, та страшна соціалізація, якої всі бояться, коли говорять про хомскулінг, вона в нього була, він відвідував різні гуртки, в нього були друзі в дворі, тобто все було добре, він входив на театр, театральний гурток з комунікацією, зрештою ми з ним багато спілкуємося. І тут все було добре. Тобто треба було реально підняти знання раз і підняти рівень зацікавленості до самого навчання. Що ж, дякуємо за таку думку. Тобто все-таки є різні протилежні думки, так? То, що в когось це залежить більше від дитини чи від організації самого процесу? Багато факторів, дуже багато факторів. Є діти, наприклад, моя старша донька не захотіла йти на домашнє навчання, тому що для неї важливо спілкування. Вона сказала, що вона її вдома просто буде сумно, скучно. А моїй другій доньці було важливо все-таки бути вдома, тому що вона дуже чутлива дитина і вона творча дитина. І шум, це який є в школі і під час уроку, коли вчителька кричить, і на перерві, особливо, коли дітей багато, вони кричать. Їй це все настільки якби було важко сприйняти. Та? Вона приходила додому, і в неї боліла голова, вона мусила бути в тишині і відпочити від цього. Тобто є різні діти. А з точки зору психології, невже не потрібно навпаки адаптовуватись до таких складних ситуацій, їх переживати, для того, аби потім було легше в складніших етапах життєвих? Так, я розумію, але в такому випадку можна взяти там піврічного хлопчика і віддати його в армію, хай вже звикає. Тож, Що нас не вбиває, те нас калічить. Що може вас змусити, так грубо сказано, змусити так перейти в звичайну школу? Якщо не говорити про бажання самих дітей, так, які вже свідомо розуміють, їм хочеться або не хочеться залишатись вдома. Хороша школа, насправді хороша школа, де цікаве навчання, де вчителі віддані своїй справі і справді можуть оце харизматично передати захоплення своїм предметом. Я таку школу шукаю. Звичайно, що вони є, але вони є дорогі і на жаль, не в Трускавці. Так. Але тобто заради такої школи я би, можливо, спробувала. Так, щоб мене змусити, напевно, ви знаєте, були різні ситуації, там, чи матеріальні, чи я працюю, тобто я не сиджу з дітьми вдома. І поки що ще нічого не змусило. Власне, про матеріальне. Навчати дитину вдома – це дорожче, дешевше чи плюс-мінус однаково, аніж коли вона ходить в школу? На мою думку, дешевше, але коли ми не беремо репетиторів, так? Тобто, коли я справді займаюся організацією навчання, мені потрібно просто закупити зошити по програмі і слідкувати за процесом. У молодшій школі це взагалі без проблем, тобто це багато різних зошитів, є цікавих зошитів, читання багато, цього всього є багато. Натомість ми не здаємо на жодні ремонти штори, ці всі хімії. І не доводиться ходити на батьківські збори. Абсолютно так. З іншої сторони, ще є один такий аспект. Дитина не ходить в клас, вона не приходить з такою ідеєю, мам, всі мають мобільні телефони, всі мають там, я не знаю, ляльку Monster High, всі мають ці, 2 роки тому були ті, що крутилися, як це вони називалися, щось таке, так? В дитини немає розуміння, що мода, і всі мають, і я маю мати. Вона пішла в музичну школу, поспілкувалася, так, прикольно, хотілося би мати, але це вона не настільки залежна. Це одна річ, тобто я не мушу бути як всі. А інша річ, що вона емоційно є стабільніша, тобто я бачу, що з дитиною відбувається. Я розумію, звідки її там, чи плечі, чи капризи. Вона не приносить ці негативні емоції зі школи. І я десь, як психолог, я це відслідковую. Тобто мені простіше. І в мене, багато дітей, їм цікавіше бавитися разом. Тобто оця вільна гра, яка є до 9-10 років, під час якої дитина розвивається найбільше. Мої діти мають цієї вільної гри достатньо. Нагадаємо, що пані Лідія саме родітей, що немало важливо. Так, тобто вам точно є що порадити, і хотілося, щоб ви
на сам кінець порадили батькам, які задумуються над тим, чи от варто попробувати форму навчання? От в яких випадках все ж таки варто, і які, що для цього потрібно, які потрібно мати якості, скільки вільного часу, а коли все ж таки варто дати в школу, аби це не нашкодило дитині? Я знаю точно, що кожна мама відчуває свою дитину найкраще, кожну з дітей, так? І те, що добре є для одної дитини, не завжди добре піде для іншої дитини. Якщо дитина є чутлива, якщо дитина дуже сильно реагує на будь-які контакти, на будь-які взаємодії, знаєте, в школі багато чого трапляється. Часом вчителька може якби сваритися на одну дитину, ніби не на мою. Тобто, окей, моя дитина чемна, там розумна, здібна, все робить, але вчителька свариться на іншу дитину. Моя дитина є свідком, та? І це психологія називається травма свідка. Якщо дитина є чутлива, вона це кожного разу дуже боляче переживає. Тобто потрібно розуміти, наскільки комфортно дитині в тому середовищі. Тому що, знову ж таки, як психолог кажу, дитина може розвиватися, вчитися тільки в безпечному середовищі, де їй, де енергія є не на те, щоб вижити, та? Тобто якимось чином, щоб мене не зачіпали. Сили витрачаються на переживання. Так. Але тоді, коли мені комфортно, коли я відчуваю себе вільно, тоді я шукаю, що би то цікавого. Тобто кожна дитина прагне до навчання, їй цікаво впізнавати цей світ. Але середовище має бути відповідне.